Робота Міністерства охорони здоров'я заблокована вже тиждень. Окружний адміністративний суд столиці другий день не може ухвалити рішення у справі Уляни Супрун. Вирішити, чи може чиновниця повернутися до виконання обов'язків очільниці МОЗу. У понеділок судді через велику кількість матеріалів справи пішли до нарадчої кімнати. На сайті установи йдеться, що про ухвалу повідомлять додатково. На думку самої Уляни Супрун, процес умисно затягують, щоб завдати повноцінній роботі МОЗу. Про це питання урядовиця пообіцяла сьогодні порушити на засіданні Кабміну. Нагадаю, минулого тижня Супрун відсторонили з посади виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я. Вона не може підписувати розпорядження та повноцінно керувати відомством.